Усі вітання, мене звуть Роберто Моралес і це влог на каналі EA Football. Починаємо черговий огляд подій і будемо говорити про все найцікавіше, що відбулося за час з останнього випуску. Отже, можливо, з подій чемпіонату України ми всі думали, що будемо особливо вирізняти матч між класичними суперниками Динамо і Шахтарем, але я в першу чергу, мабуть, згадаю все ж таки матч Ворскла-Металіст-Харків. Команда Паріця Огненовича на стадіоні імені Бутовського в Полтаві поступилася 2-3, але тут було таке фактично унікальне явище для українського футболу, як 4 пенальті і, більше того, 4 поспіль пенальті, тому що голи, які відбулися потім, вони були забиті з гри. З цих 4 пенальті було реалізовано скільки? Було реалізовано 3. Сефері у Полтави, хоча він не був першим пенальтистом, пробив 3 пенальті поспіль, 2 з яких забив. Олександр Омельченко, арбітр цього поєдинку. Я проти того, щоб, якщо ти не дивився матч, говорити, ой, це якась аномалія. Ні. Насправді, будь-який поєдинок треба судити по факту того, що відбувається. Це як чемпіонат світу 2006 року, коли були претензії до рефері, я не буду його називати з певних очевидних причин, ви можете подивитися в Вікіпедії. Але матч Португалія-Нідерланди, де, скажімо так, все було жорстко з суддівством, якщо подивитися на протокол. Але якщо подивитися гру, ти розумієш, що це було дуже лагідне суддівство, і по-хорошому цей матч не мав закінчитися на 90 хвилин, одна з команд мала просто залишитися в абсолютній меншості, і там була рубанина. Тут такого не було, і по призначенню пенальті великі питання, особливо по, я вважаю, двох пенальті на користь Ворскли. Ворскла перемогла 3-2, тому я вважаю, що це проблема. Проблема і біда поєдинку. Так, Ворскла вона реалізовується, але ж це не говорить про те, що треба знищувати Металіст. Так трапилося в цьому матчі. Класичне Динамо-Шахтар на стадіоні Лобановського 1-1. Скажу так, очікувалося набагато більше за змістом, хоча матч міг розвернутися, насправді, мабуть, я так думаю, більше на користь київського Динамо. Хоча воно не переграло Шахтар, але і той ж самий момент з непоставленим пенальті на Ракицькому, багато дискусій, кажуть, він притискав руку до корпусу. Але є ще таке визначення, згадайте, що рука збільшує обсяг тіла. Так от, рука притиснута ось так, вона збільшує обсяг тіла. Так, парадокс, вона збільшує, тому що ось тіло, ось рука. Якщо рука ось так, вона не збільшує обсяг тіла. Якщо рука ось так, вона не збільшує обсяг тіла. Але трактовки бувають різні. За змістом гри, ну, таке собі, відверто, навіть в першому колі якось було веселіше. Ну, я розумію, що веселіше для прихильників Донецького Шахтаря за результатом. Гол Нещерета. Безсумнівно, це гол, зокрема, і воротарський. Але, зокрема, визначу, що дали пробити, м'яч вилітав за суперника, неприємно опускався, далі вже воротарська помилка. Скільки там відсотків, я не буду міряти, не професійний воротар, але є такий один цікавий момент, що дехто виправдовує тим, що засліпило сонце. І дійсно було сліпуче сонце. Тут питання таке, що деякі воротарі, коли знають, що сліпуче сонце, вони виходять в блейзері. Знаєте, усі заходи потрібні. Також ще один момент. Згадайте, свого часу, так говорив В'ячеслав Грозний, що не можна грати проти вітру, коли, здається, його команда тайм невдали провела якраз проти вітру, що м'яч жене саме вітер більше до твоїх воріт і навпаки десь допомагає супернику. Так ось, вибір поля, частини поля був за київським Динамо. І Динамо обрало цю сонячну сторону. Дехто говорить, що саме Нещерет, ну Сидорчук порадився з Нещеретом і обрали цю половину, тому що вони на ній розминалися. Не знаю. Знову ж таки, на сонце все не спишем. 1-1 і це нічия, яка не дарує щастя ані київському Динамо, ані донецькому Шахтарю. І з інших матчів я відзначив поєдинок між Колосом і Зорею. Зоря перемогла з рахунком 1-0. В принципі, начебто все непогано, але все було достатньо важко для Зорі, тому що після величина Снурніцина, звичайно ж, суперник тис. Там були серйозні, я вважаю, серйозні питання до суддівства, знову ж таки, і суддівства, до речі, на користь господарів. Це моя думка, якщо ви не погоджуєтесь, пишіть в коментарях. Ось така ситуація, і тепер хто в козирях? Зоря, яка вже свій поєдинок зіграла і яка має свої претензії. Плюс, якщо Дніпро 1 сьогодні, ми пишемося в понеділок, якщо візьме максимум очок, то він виграє від того результату.
Тепер про Іспанію. Там був суперцентральний поєдинок. Це Барселона-Атлетіко. Я вже казав, що в першому колі Атлетіко поступився і десь, мабуть, незаслужено. Награв на нічию. Тут Атлетіко сподобався в першому таймі. Здавалося, знову все незаслужено. Команда в першому таймі програла 0-1 під завісу тайму. Ферран Торрес, до речі, забив. Певний антигерой першого поєдинку, тому що він там був вилучений, спровокував дійсно конфлікт. Цього разу його гол. Але другий тайм, ось тут Барселона взяла свій контроль ситуації, і вона дійсно переграла суперника. Без Кокі він просто не готовий. Виявилося, що у Атлетіко не тільки проблеми. Там втрачається структура гри. Отже, результат логічний. Відповідно, Барселона, як і 100 разів вже казав, мчить до чемпіонства. Відзначу, що це 23-й з 30 поєдинків. Страшні цифри. Матч на 0 у Марка Андре Терстегіна. Це дуже круто. Більше того, він пропустив тільки 9 голів. До рекорда Клаудіо Браво 26, зовсім близько. І є всі шанси і встановити новий рекорд. Наступний матч, який я відзначив, це Севілья-Віяреал. Взагалі, ці клуби зараз цікаві тим, що їх очолили дуже, як на мене, такі неординарні, яскраві тренери, які ніколи не були на топ-рівні, окрім Сетьєна, який дуже трошки тренував Барселону, але це було, по-перше, в кризовий період. По-друге, якось це все трапилося несподівано, і так він там нормально і не допрацював. Сетьєн очолює Віяреал, і Віяреал провів дуже хороший поєдинок. Але Севілья забувала. Ось такий факт. Команда Менді Лібера, Хоселу Менді Лібера, перемогла у цьому матчі Ен-Нісері, який приніс перемогу, до речі, посеред тижня, у четвер, саме андалусійський клуб грав проти Манчестер Юнайтед, і ось Ен-Нісері там забив два, цього разу один у доданий арбітром час. Дійсно, Нервіоненсес зараз в дуже крутому стані. І ще згадаємо матч Вальядоліт Жерона. Чому? Звичайно ж, це Ганков. І його команда поступилася 0-1, ну або 1-0 виграв Вальядоліт, тому що на його полі відбувався матч. У Пуселанус у господарів результат забезпечив не стільки гол, скільки те, що зіграла вся лінія захисту добре, плюс воротар Масіп, Жорді Масіп, видав топовий поєдинок. У Жерони хто зіграв недобре? Це Ганков. Можна казати про перший чітко невдалий матч у нього в складі каталонського клубу. Але невдало зіграла вся лінія атаки. Всі футболісти цієї групи. Ось така біда. Ну що ж, все трапляється. Чекаємо наступного поєдинку. І це матч проти мадридського Реалу у вівторок. Він відбудеться. І якщо Цеганков зіграє його добре, то, звичайно ж, все забудеться. Більше того, будуть згадувати тільки успішні дії. А якщо ні, ну вибачайте. Кожен коваль власного щастя. Я вже казав, що дуже сумніваюся в тому, що лондонський Арсенал стане чемпіоном Англії, незважаючи на лідерство. Ось він втратив очки знову проти Саутгемптона. Нічия 3-3 і 3-3 – це хороший результат. Для Зінченка що це означає? Ну, давайте візьмемо чисту таку статистику. Зінченка замінили у другому таймі за рахунку 1-3 і випустили Нкетія. Але Нкетія – це людина під атаку. Тобто можна сказати, що пожертвували гравцем групи умовно захисту. Ну, з Зінченком це дуже умовно, але все одно випустили людину. Людину для не просто загострення, можливо, і завершення. Але дійсно для Олександра Зінченка цей поєдинок точно не був вдалим. Це не його рівень, і всі в Лондоні вже звикли зовсім до іншого. Стосовно Арсеналу, що тепер? Так, команда має перевагу, скільки там 5 очок, але наступна зустріч 26 числа, 26-го, воно наближається. Манчестер Сіті Арсенал. І далі подивимося. Сіті не грав, тому що виступав в Кубку Англії, програв Шеффілд, легко 3-0, хетрик Мареза. Тобто у фіналі Кубку Англії найстарішого клубного турніру на планеті Земля зустрінуться дві манкуніанські команди. Там Брайтон в іншому півфіналі грав проти Манчестер Юнайтед, команда Де Дзербі, яка подобається десь, принаймні по тих матчах, що довелося побачити. Вони зіграли в нічию і програли в серії пенальті. Але для великого Манчестера, мається на увазі великого міста, це неймовірний фінал, де будуть вболівати в першу чергу саме жителі цього міста.
Тепер до італійських справ. Ну, ви знаєте, це ще до попереднього випуску трапилось, що Ювентусу повернули очки, які спочатку забрали через фінансові махінації, зараз щось довели, не довели. Ювентус відразу заскочив в топ-четвірку, більше того, опинився на третьому місці. І це розлютило багатьох, але найбільше розлютився, звичайно, Жозе Моріньо. Він сказав, що я не перший день в італійському футболі, я знав, що вони нічого в них не заберуть, натякав, що скрізь мафія. Але що зіграв Ювентус? Топовий матч був Ювентус-Наполі. І Юве поступився 0-1, а Наполі Распадорі забив вже доданий арбітром час. По очках, що це означає? Тому що є перша, друга команда, Наполі там з величезним відривом, далі Лаціо, Юве третій, 59 очок. Далі йде Рома. Як би не розлючувався Моріньо, його команда все ж таки поки що в топ-четвірці, в зоні Ліги Чемпіонів. Більше того, сьогодні, в понеділок, команда буде грати проти Аталанти і має всі шанси теж мати 59, як Ювентус. Хто ще постраждав? Мілан на п'ятому місці 56 і 54 в Інтера. Ну, у нього відставання надто велике, 5 очок зараз від Ювентуса. Інтер фактично перестав претендувати на зону Ліги Чемпіонів, тому що проста математика, 5 очок, 7 турів залишилося. Тобто математично все можливо, але реально нічого. Розбавимо міжнародний блок українськими подіями. Там відбувся топовий матч. Це Полісся Житомирське приймало Оболонь і програло. Питання в тому, що це команди дуже різні за комплектацією, за такими оголошеними амбіціями, тому що Оболонь, попри свої дуже високі показники, після першої частини чемпіонату, вона не підсилювалася. Там немає надто гучних імен, які присутні в Поліссі. Про бюджети навіть не говоримо. Це не порівнюється ні в яких співвідношеннях. Ну і здавалося б, все буде так. Більше того, ходили чутки після першої половини, що Оболонь буде зливатися, що в них немає можливості, немає бюджету, а відповідно таке, на жаль, в нашому футболі не раз бувалося, що команда потроху буде програвати і ось так все зійде на нівець. Ні, Оболонь перемогла. І таким чином вона стала лідером. Зараз повірити, що Оболонь за 5 турів до завершення, маючи 19 у Полісся, що вона не вийде напряму, ну я не знаю, це дуже важко. Тому що третє місце, а це вже зона перехідних матчів, 15 – це ЛНЗ і 13 – Карпати. До речі, Карпати і ЛНЗ зіграли між собою, і це була нічия 1-1. І Карпати тут дійсно поставили десь хрест на навіть ефемерних сподіваннях на прямий прохід, на пряму путівку. Так, Карпати будуть в топ-четвірці, в цьому ніхто не сумнівається, з їхніми можливостями, знову ж таки, повторюсь, можливо, таке вже набридле слово, як амбіції, але в топ-четвірці будуть, напряму не вийдуть. Франція, там Соболь не грав, хоча його Страсбура справи йдуть добре. Згадаю інший матч, матч, в якому зустрічалися Марсель і Ліон, і Марсель переміг в цьому поєдинку. Маліновський вийшов в основі, це вже дуже почесно в такому відповідальному матчі. Якщо Тудор йому довіряє, то значить десь у Руслана справи йдуть непогано. Він не був найкращим футболістом на полі, він не був найгіршим. Його замінили, вийшов Вітіньо, тим більше, мабуть, розкритикований з футболістів в Марселя, тому що його брали за величезні гроші з Браги. Тобто справи не покращились якимось проривом для Маліновського, але якщо дивитися на загальний стан, то начебто все поліпшилося, якщо порівнювати з попередньою ситуацією. Німеччина, що там трапилося? Баварія поступилася Майнцу 1-3, виграючи після першого тайму 1-0. І дивовижний поєдинок, чесно скажу, повністю не бачив, але бачив достатньо нарізок з цього матчу. Майнц зіграв, скажімо так, дуже не просто прагматично, а дуже дивовижно. Володіння м'ячем 30 проти 70 у відсотках. Це дуже велика різниця. Якщо 60-40 – це одне, а 30-70 – це взагалі одна команда страждає. Але при цьому Майнц зіграв такий собі латиноамериканський футбол. Команда багато була по воротах і перевершила в показниках, що загальних ударів, що ударів в площину, Баварію і відповідно виграла. Переміг в цьому турі хто? Переміг Терзіч і Боруссія Дортмунд. Боруссія Дортмунд на одне очко випередила Баварію. Що тепер відбувається? Не так багато турів до завершення. Сказати, що Дортмунд обов'язково має бути чемпіоном – ні. Склад все одно дуже потужний. У Баварії той же Мане, який, до речі, двічі забив в матчі проти Майнцу, ви здивуєтесь, як двічі. Один раз просто не зарахували. Ну, і інші. Я скажу так, що оцінка взагалі суперників дуже умовна, ну, можливо,
у Баварії там буде матч проти РБ Лейпциг, той страшенно намагається вірватися до зони Ліги Чемпіонів. Але так всі інші суперники непрості і нелегкі у обох команд. І наостанок така собі важлива новина, може ви пропустили раптом. Пепе, пам'ятаєте цього бразильця натуралізованого, який свого часу грав в мадридському Реалі, натуралізованого збірною Португалії, він став частиною величезною, він став історичною постаттю в Португалії. Так ось, йому 40 років, і Порто подовжив з ним контракт на 1 рік. Це неймовірна новина, тому що Порто буде грати в Лізі Чемпіонів, це обов'язкова історія, і там буде грати Пепе. Знову, в 40, тепер вже 1 рік він може зіграти у Лізі Чемпіонів. Що подовжили на 1 рік, ми розуміємо, в таких умовах, з такими цифрами в паспорті, тобі більше ніхто не дасть. Тож, тримайтеся в тонусі у будь-якому віці, вболівайте за футбол, і з вами був Роберто Моралес.